20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Трагедія у Тегерані. Через кілька хвилин після злету розбився український пасажирський літак. Що відомо про катастрофу? На порозі війни. Іран обстріляв американські військові бази в Іраку. Якою буде відповідь? Божевільний чи терорист? На територію Одеського аеропорту увірвався озброєний чоловік. Чого хотів? Найбільша коляда. На Буковині влаштували грандіозний фестиваль колядок. Як святкували? Катастрофа в Ірані. Одразу після злету з аеропорту Тегерана розбився Боїнг міжнародних авіаліній України. Усі, хто перебував на борту, а це 176 людей, загинули, серед них 11 українців. У пам'ять про загиблих люди несуть квіти до аеропорту Бориспіль. Там зараз перебуває Ксенія Барвіненко. Вона на зв'язку зі студією. Добрий вечір, Ксенія. Розкажи, що бачиш. Вітаю, Олександре. Авіакатастрофа, ця трагедія з міжнародними авіалініями України, яка сталася в Ірані, не залишила байдужим нікого. Тут, в аеропорту Бориспіль, співробітники МАУ несуть квіти до фотографій своїх загиблих колег. Десятки букетів та лампадок тут розкладені просто посеред терміналу аеропорту. Приходять сюди не лише співробітники авіаліній, а й пасажири та родичі загиблих членів екіпажу. Люди не вірять, що причиною трагедії могла стати помилка пілотів чи помилка когось із членів екіпажу, адже згадують їх як добрих професіоналів та гарних колег. Ми зібрали інформацію про трагедію, яка сталася сьогодні зранку, тож усю хронологію подій цієї катастрофи в наступному матеріалі. Це перші кадри авіатрощі. Охоплений вогнем 737-й Боїнг МАУ через 6 хвилин після вильоту. Він прямував до Києва з Тегерану. Аварія сталася рано вранці. В цей час літак перебував на висоті майже 2,5 кілометри над землею. Він загорівся і почав стрімко втрачати висоту. А після падіння на горизонті з'явився яскравий спалах. На борту перебували 176 людей, 9 членів екіпажу та 2 українських пасажирів, а також громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини та Великої Британії. Серед загиблих 26 неповнолітніх, зокрема 13 дітей до 10 років. Тоді ще була надія, що, можливо, хтось вижив. Згодом стало відомо, всі, хто перебував на борту, загинули. Більшість пасажирів планували транзитний політ із Києва до Європи. Серед загиблих – 73 студенти із Канади. Вони поверталися на навчання після різдвяних канікул, а наші авіалінії обрали через низькі ціни. На цьому борту мало українців за счет того, що дуже багато пасажирів на цьому борту планировали из аэропорта Бориспиль лететь в другие направления. Это большинство непрямых пассажиров, летевших в Украину. Это наши транзитные пассажиры. Он прилетал в нашу утреннюю волну и практически коннектился со всеми европейскими рейсами авиакомпании МАУ. Это был один из лучших наших самолетов с прекрасным надежным экипажем. Дев'ять членів екіпажу. Чесно, пару слов скажу ще. Прийнято рішення відмінити польоти в Іран на неопределений срок. За кілька годин у посольстві України в Ірані заявили, що виключають версію теракту через ракетну атаку. Попередньо причина трагедії суто технічна. Однак пізніше повідомлення зникло з сайту, натомість з'явилося лаконічне
Комісія з'ясовує причини аварії. Причина встановлюється комісією. І тільки після рішення спеціально створеної комісії буде озвучена причина падіння літака. Навіть попередньої причини немає, тому що будь-яка інформація, яка буде зараз оголошена, буде дуже чутлива мати відповідні наслідки. Тому офіційна причина, тобто причина падіння буде встановлена і оголошена. При РНБО створили оперативний штаб у зв'язку з авіакатастрофою, а Україна офіційно заборонила польоти над Іраном. Свої рейси скасували і інші світові авіакомпанії. Такі рішення вони ухвалили через ракетні удари, що відбулися незадовго до катастрофи українського літака. До з'ясування обставин, тобто в зв'язку з тим, що ми хочемо зрозуміти, що там насправді відбулося, до цього моменту ми прийняли рішення, що українські авіакомпанії не будуть працювати в повітряному просторі Ірану. Прокурор Тегерана повідомив з місця події, що обидві чорні скриньки літака знайдено на місці катастрофи. Однак американській компанії «Боїнг», яка будувала літак, їх не передаватимуть. А тим часом президент України доручив перевірити усі пасажирські літаки. Ксенія Барвіненко, подробиці, телеканал «Інтер». Україна направила власних фахівців експертної та пошуково-рятувальної групи до Тегерану. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. До місця авіакатастрофи вирушили, зокрема, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міноборони, Державної авіаційної служби, Нацбюро з розслідування авіаційних подій і інцидентів з цивільними повітряними суднами. Їх залучать до розслідування цієї авіатрощі. Уже є й детальна інформація про борт, який упав. За інформацією МАУ, літаку трохи більше 3 років і керували ним пілоти з великим досвідом. Чи безпечний Боїнг 737-800? І що відомо про його пілотів, дізнався Богдан Вербицький. Червень 2017-го. Боїнг 737-800 з бортовим номером UR-PSR відлітає до Вільнюса. Це один із перших рейсів до Європейського Союзу з України без візи. Цей же борт вилітає з Берліна до Києва. Подібних перельотів Boeing 737-800 UR-PSR тільки за цей рік здійснить 23, але 24-й стане останнім. Тож які причини катастрофи? В МАУ помилку пілотів відкидають, пояснюють екіпаж, професіонали зі стажем. Японенко Володимир, командир 11600 часов нальоту, почти весь нальот на 737, 5500 командирського. Наумкин Алексей, это инструктор на самолете, который находился в качестве усиленного экипажа, 12 тысяч часов налета, 6600 в качестве КВС на 737. Второй пилот Хоменко Сергей, 7600 часов налета на самолете 737. У командира екіпажа Володимира Гопненка залишилося 2 дітей. Пілот навчався у Кіровоградському вищому льотному училищі цивільної авіації і закінчив його у 1987 році. Другий пілот – Олексій Наумкін. Відомі імена бортпровідників. Кожному з них не більше 27 років. Перед вильотом із Тегерану всі вони пройшли інструктаж. Ваша деталь гостиниця в Тегерані перед вильотом. Всі підготовки всього льотного составу на 737. Останні кілька років проводяться виключительно на аеропорту Тегерану. Виключають в авіакомпанії несправність літака, адже йому трохи більше 3 років. Самоліт 16-го року випуску, середини, отримав непосередньо з заводу в Боїнгі, до цього не експлуатувався ніде. Замечання по матчасті не було, перевірку проходив останнє 6 января, замечання ніяких не було. Самоліт був справен від екіпажа ні по прильоту в Тегеран, ні перед вилітом ніяких замечань не було. Боїнг 737-800 – одна з найпоширеніших моделей пасажирських літаків. Зараз їх в небі близько 5000. Борт вважається одним з найбезпечніших, адже за весь час експлуатації розбилося всього 15 суден. Загалом в авіатрощах загинуло 590 пасажирів. Одна з наймасштабніших катастроф з Боїнгом 737-800 трапилася в Індії 2010-го. Тоді через помилку пілотів літак викотився за літню смугу і загорівся. Загинули 158 людей. Ще одна авіатроща сталася в Ростові-на-Дону в березні 2016-го. Тоді через помилку пілотів літак пішов на круте піке і врізався у злітну смугу. Тоді загинули 62 пасажири, зокрема 8 українців. Втім, найбільша за кількістю жертв авіакатастрофа Боїнга 737-800 сталася саме
з українським літаком. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер». У Європі та Америці висловили співчуття родичам загиблих у авіакатастрофі. Новина про розбитий літак стала головною в світових медіа. Як відреагував Захід, розкаже Олена Абрамович. У Єврокомісії, де щодня на брифінгу обговорюють найважливіші новини, сьогодні оголосили про авіакатастрофу українського літака в Ірані. Від імені президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн висловлюємо найглибші співчуття всім, хто сьогодні вранці втратив близьких у катастрофі українського літака. Зараз справа за фахівцями з авіаційної безпеки. Потрібно розслідувати причину катастрофи і з'ясувати причини цієї жахливої трагедії. Кадри решток розбитого українського літака в Ірані облетіли чи не усі світові медіа. Саме з цієї новини розпочали свої випуски сьогодні провідні західні телеканали. Ukrainian Airlines tenía 180 pasajeros. Un 37 de la compagnie Ukraine International Airlines s'est écrasé after takeoff from Tehran, killing at least. It was a Ukrainian International Airlines plane. Для канадців це одна з найгірших втрат через авіакатастрофу, заявила ведуча канадського телеканалу CBC News. Посол Канади в Україні однією з перших відреагувала на подію і висловила насамперед співчуття українцям, а після оприлюднення даних про загиблих розділила горе і своїх співвітчизників. Сум перетворився на шок протягом ночі в Отаві. Уряд та наші посольства за кордоном повністю задіяні. Мої думки з багатьма засмученими канадськими сім'ями. Слова підтримки сім'ям загиблих і українському президенту, зокрема, надіслала до Києва генсек Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич. Про це у соцмережах повідомив її речник. У листі до президента Володимира Зеленського генеральний секретар Марія Пейчинович-Бурич висловлює співчуття рідним загиблих у авіакатастрофі українського літака та від імені Ради Європи висловлює свою солідарність з українським народом. Слова співчуття опублікували міністри закордонних справ Франції та Швеції, а також посольство США в Україні. Американські телевізійники водночас розпочали випуск з атак Ірану по американських авіабазах в Іраку і вже потім перейшли до новин про авіакатастрофу. Невдовзі після цих ракетних атак в Ірані розбився пасажирський літак, внаслідок чого загинули усі 167 осіб, що були на борту. Журналісти наголошують, розслідування триває. І водночас підкреслюють, потенційно ускладнює та додає непевності історії час авіакатастрофи. Бо сталося це протягом години після того, як Іран випустив ракети в напрямку сусіднього Іраку. Олена Абрамович, Вадим Свердонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І надзвичайна пригода в аеропорту Тель-Авіва. Там під час зльоту спалахнув двигун пасажирського лайнера «Боїнг 737», такого самого, як і той, що вранці розбився в Тегерані. Борт авіакомпанії «Руанда Ейр», що мав влетіти до столиці Руанди, зупинили, рейс відклали. На облавку було понад 100 пасажирів, усі громадяни Ізраїлю. Минулося без постраждалих. А в аеропорту Одеси затримали озброєного чоловіка. Спочатку поліцію повідомили про мінування повітряної гавані, а потім на прилеглу до підприємства територію на мікроавтобусі увірвався порушник. Він зламав автівку і шлагбаум. Після цього зломисник забіг всередину терміналу та наказав персоналу і пасажирам евакуюватися. Чоловіка негайно затримали, а під час обшуку серед його особистих речей знайшли зброю. Поліцейські перевіряють його можливу причетність до інших псевдомінувань в Одесі. За статтею «Неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян» йому світить від 2 до 6 років за ґрат. Чоловіка, який знаходився в явно неадекватному стані, було затримано. Ним виявився 26-річний одесит. В ході огляду його автомобілю була виявлена пневматична зброя. Зараз ним працюють поліцейські. Цієї ночі кілька американських військових об'єктів в Іраку були атаковані балістичними ракетами, випущеними з території Ірану. І в самій Америці, і в світі тепер чекають на рішення Білого Дому, якою стане відповідь на ці обстріли. Буде вона економічною або військовою. Дмитро Анопченко стежить за ситуацією з Вашингтона. Атаки сталися о 17:30 вівторка за вашингтонським часом. З території Ірану запустили ракети по об'єкту біля міста Ербіль, це північ Іраку, і по авіабазі Айн-Аль-Асад. Вона розташована на заході країни. Агентство Reuters повідомляє, що в результаті ракетної атаки загинули 80 людей.
Ту ж кількість називають і в самому Ірані, уточнивши, що зруйновані більше сотні інфраструктурних об'єктів. У Вашингтоні із тривогою чекали інформації, чи є серед загиблих американські військовослужбовці. Адже якщо б пролилася кров хоч одного американського громадянина, це була б абсолютно інша історія. Це б був початок війни. Схоже, це добре розуміли і в Ірані, і тому заздалегідь повідомили іракську владу про місце і час нанесення ракетних ударів. Ну і за даними джерел в Пентагоні, цю інформацію іракці вже передали в американське військове відомство, і таким чином американський контингент зміг сховатися у бункерах. З посиланням на джерела в Пентагоні, преса також пише, що американські військові отримали дані про точний курс ракет, оскільки засікли їх під час польоту, але перехопити не намагалися. Преса підкреслює, те, що відбувається, не стало сюрпризом для Вашингтона. Тут протягом останніх кількох днів отримували дані про те, що Іран здійснює передислокацію безпілотників, балістичних ракет і інших озброєнь. Розвідка США вважає, що в розпорядженні іранської влади зараз більше 2000 балістичних ракет, частина з яких і була застосована зараз під час ударів. Радіус їхньої дії до 500 кілометрів, а значить під загрозою і бази США на Близькому Сході, і союзники Америки, тож Ізраїль, і Об'єднані Арабські Емірати, і ті країни фактично заручники, якщо Вашингтон відповість новими ударами, але вже по території Ірану. Дональд Трамп виступив із телезверненням до нації лише 2 години тому, а не вчора ввечері, як очікувалося, і він взяв стратегічну паузу для того, щоб ухвалити рішення, яке є непростим. Адже всі зараз зважають на майбутні президентські вибори, а виборці Трампа схвалюють точкові військові удари, коли Америка показує свою силу і міць, але вони проти довгої війни. Від президента, по суті, чекали тільки одного, щоб він сформулював, буде відповідь Америки економічною, тобто, думає він про санкції, чи військовою, тобто, Америка атакує у відповідь. І Дональд Трамп вибрав перше. Стурбовані в Конгресі, причому не тільки противники Трампа, демократи, а й найближчі його прихильники. І ті заяви, які звучать на капіталістському пагорбі, об'єднує один меседж – війна з Іраном не відповідає національним інтересам США. Слід шукати шляхи для деескалації. Іран при цьому продовжує погрожувати. І виправдовується тим, що реалізує право на самооборону, відповідно до статуту ООН. Хоча в кулуарах самої організації кажуть, аргумент цей спірний. Ліквідацію генерала Сулеймані провели в Іраку, а не на території під контроль Тегерану. Духовний лідер Ірану Аятолла Хаменеї назвав цей ракетний удар по американських базах ляпасом Америці і зажадав, аби війська США залишили весь регіон. Офіційний представник іранського уряду Алі Рабії зробив заяву, на яку я хочу звернути вашу увагу. Вона важлива. Він сказав, цитую, «З цього моменту Трамп точно не буде в безпеці через діяльність деяких груп, але дії цих груп не пов'язані з Іраном, і якщо ці люди захочуть що-небудь зробити, то це буде їхнє особисте рішення». Кінець цитати. І ось це є найнебезпечнішим і найнепередбачуванішим – дії фанатиків-терористів, які можуть помститися за смерть Сулеймані. Тому у Сполучених Штатах тепер побоюються і атак терористів-одинаків, і кібератак на американські комп'ютерні мережі, які забезпечують роботу критично важливої інфраструктури країни. І це куди більша загроза, ніж прямі ракетні обстріли. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі бойова тривога через погрози з боку Тегерана. Армія приведена в повну готовність. Ізраїльські військові вже попередили, будь-який напад матиме сумні наслідки насамперед для самого Ірану. Удар по американських базах в Іраку відразу відгукнувся в Ізраїлі. Тут очікували дії Ірану у відповідь. Поготів, що він погрожував обстріляти територію єврейської держави, Єрусалим відразу заявив, що не має відношення до ліквідації генерала Сулеймані, але будь-якій агресії дасть відсіч. Північний військовий округ, який межує з Ліваном, приведено у стан максимально бойової готовності. Також у стані високої готовності військово-повітряні сили та сили протиповітряної оборони. Військовики розгортають батареї, здатні перехопити балістичні ракети. Також триває засідання військово-політичного кабінету, який розглядає питання, як же Ізраїль буде відповідати на можливий удар Ірану. Тут все залежить від того, як саме напад відбудеться. Якщо з території Лівану, де діє підконтрольне Тегерану угруповування Хезбала, то відповідь буде катастрофічною для цієї країни. Один високопоставлений ізраїльський військовий сказав буквально наступне. Ми відправимо Ліван у кам'яний вік. Якщо удар відбудеться з території самого Ірану, все складніше. Ізраїль може завдати удару по його території крилатими ракетами, наприклад, із підводних човнів. Атакувати авіацією буде важче. Це майже 2500 кілометрів. Питання, чи зважиться Тегеран на атаку. Армія вже в повній готовності, але немедленної атаки на Ізраїль не предвидиться. Тому що Іран, прежде всього, заінтересований
в спектакулярной, страшной мести именно Америки, как об этом заявило уже иранское руководство. Израиль здесь, как бы сказать, ни при чем. Хоча всі чудово розуміють, наскільки Ізраїль привабливіша ціль для іранських ракет, ніж ті ж американські бази, частково вже залишені. Тому Єрусалим знову і знову заявляє: «Тільки спробуйте». Президент Трамп гідний похвали за те, що діяв рішуче, сильно і швидко. І хочу сказати ще раз чітко і ясно, Ізраїль абсолютно на стороні США в його боротьбі з терором і готовий все зробити для самооборони. Експерти запевняють, великої війни не повинно бути. Військово-технічний потенціал США і Ірану не можна навіть порівнювати. Зараз Тегеран опинився перед страшним вибором – або втратити голову, або честь. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Відлунням конфлікту між США та Іраном став стрибок на ринку нафти. Уперше за 7 місяців вона подорожчала до $71 за барель. Перше зростання ціни відзначили кілька днів тому, одразу після того, як американці ракетним ударом знищили іранського генерала Касема Сулеймані. Експерти ринку прогнозують, у разі початку бойових дій між США та Іраном нафта подорожчає удвічі. Неминуче зростання цін на газ має стимулювати Україну до видобутку власного блакитного палива. У цьому переконаний голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. У такий спосіб, на його думку, собівартість газу для українців можна зменшити майже вчетверо, а відтак і знизити тарифи на комунальні послуги. Що робити в цій ситуації? Тільки власний газовидобуток. Ми маємо колосальні, другі в Європі, запаси газу. 1 трильйон 200 мільярдів. Цього вистачає, щоб на 50 років забезпечити Україну дешевим газом по 2,50. Отже, уряд повинен негайно внести програму мобілізації України для власного газовидобутку, залучення інвестицій і нарешті реформувати «Нафтогаз», «Укргазвидобування», побороти корупцію, в якій вже зізналося керівництво «Нафтогазу». На Донбасі сьогодні двоє поранених. Противник двічі бив по українських позиціях. Поблизу хутора Вільного випустили більше 40 мін забороненого 120-го калібру. Із передової розповідь Руслана Сміщука. Передові позиції під окупованою Ясинуватою. Побиті будинки до найближчих окопів супротивника декілька сотень метрів. Вдень тут досить спокійно, адже періодично поблизу працюють спостерігачі ОБСЄ. Але щойно їдуть, починаються обстріли. За неділю хоч одна спокійна ніч. Не могу даже вспомнить. Каждую ночь какие-то прострелы или вот именно кидают воги из подствольных гранатометов. Каждую ночь, да, такое с их стороны присутствует. После 12 ночи было несколько прострелов из стрелкового оружия и прилет несколько вогов из подствольных гранатометов. Угу. Мы доложили на своему командованию. То есть было принято решение наблюдать, не отвечать. Мы не отвечали, наблюдали за ихними действиями. Они еще несколько раз повторили как бы предыдущие свои действия и на этом затихли. Нещодавно в бойовиків відбулася ротація, тож вони, що називається, прощупують оборону армійців. Переміщення техніки у них недавно пройшла ротація. Заїхали нові. Якщо старенькі у них були, які стояли вже більше, ніж півгода теж, то они пристрелялись к нашим позициям, они нас знали хорошо. Мы знали, откуда они стреляют, они знали, откуда мы стреляем. То есть сейчас пришли новые, они неизвестно, куда стреляют, куда попало. Неприцельно такая стрельба, противная. Эти нас вытягивают на то, чтобы мы им ответили, чтобы проверить, есть ли у нас какое вооружение. Мы стараемся этого им не показать, они от этого бесятся. Проте на свята військові намагаються не відповідати вогнем. У ці святі дні чоловіки не хочуть брати чужої крові на руки. Так як йдуть праздники, ми теж трошки віруючі в Бога, ми їх не трогаємо, вони нас питаються витягнути на бій. Поки нам удається їх бісити, то що ми не відповідаємо. Якщо буде загроза військовослужбовцям, якщо вони дуже близько підійдуть або підійде група, то дозвіл на примінення зброї у нас є. Проте оборонці тут не тільки стріляють у ворогів, а ще й допомагають місцевим жителям. Окрім безпосередньої участі у бойових діях, українські військові також виконують гуманітарні програми. Так, сьогодні військовослужбовці завітали до цього дитячого садка, який знаходиться за 2 кілометри від лінії зіткнення. І він теж постраждав від війни.
І прийшли не з порожніми руками. Щодня відкладали із раціону солодощі. Тож тепер кожному із 30 дітлахів, які відвідують цей фронтовий садочок, надовго вистачить. Це хлопці, військовослужбовці Збройних сил на свята захотіли передати смаколики дітям в садик. Соки, згущенки, йогурти, дитячий садок тут, який стоїть з нами, можна сказати. От ми туди зараз хочемо передати. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Продовжити домашній арешт на місяць зі зміною місця проживання. Таке рішення виніс столичний суд Яні Дугар, підозрювані у справі про вбивство Павла Шеремета. Як відбувалося засідання, бачили наші кореспонденти. Київський апеляційний суд. На вході десятки людей. Вони прийшли сюди підтримати військову медсестру Яну Дугарь. 26-річну дівчину звинувачують у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Із підозрюваною роблять селфі, обіймають і цілують її. Авто Павла Шеремета в липні 2016-го підірвали в самісінькому центрі Києва. Вибух здійснили дистанційно саморобним пристроєм. Причетними до вбивства журналіста вважають 5 осіб. Музиканта та учасника АТО Андрія Антоненка, підозрюваного у замаху на вбивство бізнесмена в Івано-Франківській області Владислава Грищенка, його дружину Інну Грищенко, дитячого хірурга Юлію Кузьменко та військову медсестру Яну Дугарь. Напередодні суд обрав останній запобіжний захід – домашній арешт. Дівчина мала перебувати в Дніпропетровській області за місцем прописки у військовій частині та не контактувати з іншими підозрюваними. Сьогодні адвокати намагаються скасувати таке рішення суду. Кажуть, дівчина не винна, досудові експертизи проти неї підроблені. Обличчя на відео не схоже на Яну Дугарь. Вони подають 6 файлів, файли між собою плутають, дати плутають, файли не, навіть тими експертами не підтверджуються. А на брифінгу, згадайте, да? На брифінгу вони кажуть, подивіться ті слайди, у нами досліджено 221 камера. 221 камера. Де фотографування цих 200, хоча б 20, хоча б двох інших камер, так зване фотографування? Звідки взялася ця ідея розвідниці? Вона абсолютно зайва в тій версії, яку поширює сторона обвинувачення. Навіть фізично, не документально, ніяк не підтверджено того, що в 16-му році я могла знаходитися тут. Тобто, у нас дуже туди відео, можна згадати майже, ну, тобто, по годинах кілька. То дійсно була п'ята хвиля демобілізації, тоді великі бої йшли, Мар'їнка, Красноголівка. Ми чергували з раціями тут нас, ми чергували майже цілодобово інколи. Тому просто фізично я не могла ніяк потрапити тут. Прокурори наполягають, мають докази того, що Дугарь 3 дні знаходилася поряд із домом Шеремета. Крім того, за словами прокурора, дівчина без дозволу покидала військову частину, тому є ризик її втечі. Достовірності експертизи прокурор певен. До участі проведення експертизи були залучені найкращі фахівці України, а саме фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Це 3 експерта. Крім того, був залучений міжнародний експерт, визнаний у світі міжнародний експерт Бірч, який також проводив цю експертизу. Він запрошений був не стороною захисту, не стороною обвинувачення, а експертною установою. Експертиза встановила навіть не тільки по двох параметрах, тобто по невербальній поведінці і ході співпадання з Дугарь, а встановила ще її по портрету, тобто по 3 ознаках. Дівчину обіцяють взяти на поруки військові медики, учасники бойових дій та народні депутати Яна Зінкевич і Михайло Бондар. Зрештою, суд йде в нарадчу кімнату. Яну Дугарь залишають під домашнім арештом із зміною місця перебування. Тепер дівчина може жити в Києві до 8 лютого. Рішення обурює присутніх. Одразу після завершення засідання судді розглядають справу Антоненка, підозрюваний на відеозв'язку. Просить замінити 2 членів колегії суддів. Антоненку відмовляють. Наступне засідання відбудеться 10 січня. Галина Якушко, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». 1 людина загинула і 12 потрапили до лікарні в результаті ДТП на Дніпропетровщині. Близько 7:00 ранку в Нікополі не розминулися 2 автівки. Після зіткнення один легковик протаранив автобуси з працівниками місцевого заводу феросплавів. Люди їхали на роботу. З 30 пасажирів автобуса 20 знадобилася допомога медиків. Один із пасажирів легковика загинув на місці аварії. Його особу наразі встановлюють слідчі. 12 госпіталізовано. З них 2 у важкому стані, 7 в
стані середньої важкості і 3 у задовільному стані. Нашими працівниками було здійснено вилучення загиблого тіла з автомобіля. Попередньо всі були в Терезі, однак нам це покаже експертиза. Всі доставлені до лікарні, будуть відібрані за зразки крові водіїв, для того, щоб встановити, чи вони були тверезі, чи ні. Майже 20 кілограмів марихуани виявили харківські прикордонники у паливному баку автівки харків'янина, коли він намагався виїхати до Росії. На наркотик зреагував службовий собака, тож правоохоронці вирішили ретельно оглянути іномарку. Знайшли понад 60 пакунків з рослинною речовиною. Водій пояснив, що цю партію його попросили перевезти до Російської Федерації знайомі за винагороду у $300. І наркотики, і машину правоохоронці вилучили. Браконьєрів із чималим уловом затримали під Черкасами. Зловмисники намагалися причепом із прибережної зони вивезти майже тонну свіжо виловленої риби. Автомобіль зупинила патрульна поліція неподалік виїзду на трасу. Пояснити походження вантажу затримані не змогли. Усю рибу у чоловіків вилучили і відправили на реалізацію до найближчого рибоприймального пункту. А браконьєрам тепер загрожує кримінальна відповідальність. Завдані збитки оцінили у 250 000 гривень. Коляда – про гучні різдвяні фестивалі на Львівщині та Буковині одразу після реклами. Дочекайтеся. Колекція Харківського історичного музею поповнилася старовинними артефактами трипільської культури, керамікою, якій більше 5000 років. 30 експонатів, які оцінюють у більше як 10 мільйонів гривень, передав меценат Олександр Фельдман до сторіччя музею. Подробиці знає Світлана Шакера. Фахівці історичного музею з цікавістю оглядають експонати, які сьогодні отримають у подарунок. Тут усі види посуду, яким користувалися трипільці більше 5000 років тому. Вот этот данный сосуд, это ваза, которая предполагается опять, ну это опять наше современное археологическое название, что на самом деле они туда клали, ну невозможно. А вот для чего трипильцы использовали такой биноклеподобный посуд, вчені досі гадають. Ну тут каждый предлагает им свое назначение, от барабанов, кончая там культовыми курильницами и так далее, вплоть даже для использования для наблюдения за космосом. Уся ця кераміка зберігалася у приватній колекції Feldman Family Museum. Торік її можна було побачити у Харкові. Після успішної виставки меценат Олександр Фельдман вирішив подарувати частину експонатів історичному музею, аби раритети стали частиною постійної експозиції і їх могли побачити якомога більше людей. Такий щедрий подарунок зробили в рамках програми «Спадщина», яку фонд Олександра Фельдмана провадить уже 15 років. За цей час українським музеям передали сотні творів мистецтва. Ми подобрали предмети, які не требують реставрації. Для того, щоб ці предмети працювали і виконували свою культурно-образовательну функцію, вот эту, по о рассказе об этой культуре, они должны иметь вид, очень близкий к тому, как оно выглядело. Подаровану сьогодні колекцію музеєзнавці оцінюють у більш як 10 мільйонів гривень. Експонати, кажуть археологи, цінні тим, що показують, як жили українці протягом 2000 літ замідного віку і як зароджувалася культура землеробства. У таких масштабах серйозних вирощувати хліб почали у часи трипільців. І вони за 2000 років опанували величезні терени. Знаходять ці пам'ятки приблизно в 15 областях. Так. Переважно правобережної України, але є і на лівому березі, є і на Полтавщині трохи, і у Чернігівській області, і там у Київській, в лівобережних районах Черкаської. Уже сьогодні трипільський посуд у спеціальних контейнерах перевезуть до історичного музею, а з 21 січня в новій експозиції його зможуть побачити всі охочі. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Звіздарі з усієї України пройшлися серед містям Львова. Участь у дійстві взяли більше сотні учасників. До різдвяного фестивалю долучилися і тисячі львів'ян. Усе бачила Христина Гашенко. Найбільше на фестивалі потрійна зірка. 2,5 метри заввишки і вагою майже 100 кілограмів. Вона розфарбована у кольори веселки, що було видно здалека, кажуть звіздарі. Вона зроблена традиційним способом з дубових стапиків і папір проголіяний, як під пергаменом. Разом із дорослими – маленькі звіздарі. Вперше участь у ході братиме 8-річна Ірина Гришканич. Свою зірку вона робила з мамою. Я ще оце робила зеті. Ці штуки приклеювала і розмальовувала оце. Дуже мені сподобалося, які кольори, то я розмалювала їх так. Вперше на фестивалі легкі звізди, виготовлені з паперу. Створив їх майстер народної творчості Богдан Новак. Він з дитинства їх виготовляє. Каже, хотів, щоб і найменшим звізди були під силу.
Для цього, щоб вона шесовкіншою стала, після виготовлення той папір пропитуємо олією. Ми ще підсвішуємо вечором і промені теплоти розходяться, видно, більш збагачує звізду. Приїхали до Львова і звіздарі із Запорізької області. В руках Людмили двостороння звізда. З одного боку – символу міста черешні, з другого – козак на коні. Зірочка трошки, вона така автентична, вона пов'язана тільки з місцем проживання. Можливо, десь досконалюватися треба, десь шопку вже додавати, але, можливо, чи не такі досвідчені в тому питанні. І от та духовний зв'язок зі Львовом якраз допоможе наступний рік вже десь досконалитися. Троє сурмачів вітають із Різдвом та сповіщають про початок дійства. Перші в різдвяній ході ангели, за ними сурмачі і наймолодші колядники. Далі – звіздарі. Неповторні, кольорові, дерев'яні, металеві з різноманітними орнаментами звізди. Їх з гордістю проносять головними вулицями Львова. Це хода означає ходу любові, ходу милосердя і ходу радості. Це означає, що ми єднаємо всю Україну і закликаємо набратися витривалості і мужності, що Україна є, була і буде. Перехожі зупиняються, фотографуються, а хтось і долучається до ходи. Аби такі наші звичаї, обичаї були кожен рік по всій Україні і в тій Донеччині, де йде війна, щоб там теж заколюдували і були такі веселі, раді, як у нас у Львові. Масштабна хода завершилась гучними колядками та щирими вітаннями з різдвяними святами біля головної ялинки Львова. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. А на Буковині відбувся фестиваль колядок, теж присвячений Різдву. Більшість колядників були у національному одязі та з вертепами. На святі побувала Ольга Паламарюк. До Різдва у Вижницькому районі готуються цілий рік. Розучують колядки, оздоблюють одяг та оновлюють вертепи. І кілька днів ходять від хати до хати. А 8 січня колядники традиційно збираються разом на головній площі. Радуйся, земле, і ти, сину Божий, радуйся. Зі своєю колядою приїхали школярі із села Іспас. На чолі вертепу 14-річний Юрко в старовинному одязі із дзвіночком у руках. От в мене, я ходжу в школу мистецтв, є баян, я беру баян, і ми йдемо колядувати. Беремо дзвони з музичними інструментами і колядуємо. Невід'ємний атрибут колядників – зірка. Її змайстрували власноруч. Це є символ, перша зірка, яка зійшла над Вифлеємом, яка символізувала народження Ісуса Христа. Свого різдвяного кожуха показує Євдокія Ковалюк. Жінка приїхала на фестиваль із сусіднього Банилова. Впевнена, без національного вбрання коляда втрачає свою самобутність. Це носила колись моя бабка. Бабка лишила моїй мамі. І ми одягаємо його тільки на Різдво, на колядники. В цьому кожусі можна витримати, я думаю, що навіть 40 градусів морозу. Дивіться, яка кожушина. На фестивалі звучать колядки сучасні та автентичні, деяким вже більше сотні років. Колядок тепер уже багато, як ви бачите, у фейсбуках презентують, там, але саме отакі старовинні колядки то зберігаються, і люди стараються їх співати і не забувати. Саме ось цим іде збереження оцих таких. На свято до Вижниці приїхали більше сотні колядників. Це не так багато, як у минулі роки, підраховують організатори. Мовляв, цьогоріч прагнули не стільки масштабного дійства, скільки зберегти традиції. А наступного року хочуть розширити межі фестивалю, щоб колядки лунали на площах усіх райцентрів Буковини. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Другий день Різдва відзначають у столиці діти з окупованих територій. Їх спеціально запросили до Києва, щоб хоча б на кілька днів врятувати від війни і подарувати мирне свято. Що підготували для маленьких гостей та які враження залишила святкова подорож, розкаже Катерина Сривкова.
Сьогодні, у другий день Різдва, християни східного обряду славлять гідність Богоматеринства. Тут, у столичному монастирі Голосіївська пустинь, свято собору Пресвятої Богородиці відзначають разом з дітьми, чия домівка нині під ворожими кулями. Коли Спаситель прийшов на землю, то перші, хто поклонився Спасителю, це були юноші, які пасли стада, пастухи. Вони прийшли перші і воздали божественне поклонення Богомладенцю Христу, який лежав в яслях. І ми сьогодні, в ці дні, маємо радість бачити у себе тут, в Києві, в цій обителі, наших дорогих дітей, братів із Донбасу, які приїхали сюди для того, щоб в ці дні ми побили в місті, щоб ми порадувалися, щоб ми посмотрели друг на друга, щоб ми спомнили, що ми являємося творіннями Божими, і що Бог хоче, щоб ми жили всі в місті, в радості, в мірі, в согласії. Я желаю, щоб мир Божий завжди був в наших серцях, в наших сім'ях, в нашому государстві і у всьому світі. Сюди запросили дітей із сіл та селищ, які нині розділені лінією фронту. Ця малеча звикла до вибухів та свисту куль. Вікторія каже, війна повністю змінила її життя та підірвала здоров'я, а батька змусила поїхати на заробітки, щоб прогодувати сім'ю. Тож провести різдвяні свята у тиші та мирі має за щастя. Я почала дуже сильно заїкатися. Ну, многі поуїжджали, виходить, і мало залишилось людей. Очень много людей поумирало. Мы были вчера в храме, там было очень красиво, были в пещере, очень классно было. Еще сегодня нам не понравилось. Мы гуляли, ездили по Киеву. Дітей прийняла до себе обитель Голосіївська пустинь, тож про малечу добре подбали. Мы повторялись в наших монастырях, здесь, в Голосіївській пустині, создать этот уют, чтобы хоть немножко они отвыкли от вот этого страха перед войной и создать уют праздничный, радостный, который, думаю, они запомнят на всю свою жизнь. Ідея влаштувати таке свято народилася перед Новим роком, ділиться Олег Карамазов. Тож організувати подорож вдалося лише за кілька днів. На цьому благодійники зупинятися не збираються і вже будують плани на майбутнє. Вже сьогодні ми говоримо про те, що діти Западної України із Києва, які спілкувалися з дітьми, які приїхали з Донбасу, вже поїдуть в найближче час. Я сподіваюся, мирний Донбас. Це, мабуть, буде якась культурологічна акція. Это, может быть, приедут артисты, может быть, приедут спортсмены, обязательно с нами приедут дети. Ну, для меня важно, конечно, что в этом всем ядром, стержнем является Христос и Его Церковь. Цього вечора на маленьких гостей ще чекає бала. Вже завтра вони повернуться додому на лінію фронту з мріями про мирне небо. Катерина Сривкова, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Який унікальний смартфон представили в Лас-Вегасі, як виглядає автівка «Аватар» та хто отримав найбільше номінацій від гільдії кіноакторів США? Про це та інше в нашому огляді. Перший смартфон з кольоровим чорнильним екраном представили на міжнародній виставці побутової електроніки у Лас-Вегасі. Апарат відображає більше 4000 кольорів. Смартфони з чорнильними екранами існують вже більше 8 років. Але тільки зараз фахівці змогли зробити їх кольоровими. Перевагою технології і інк є час автономної роботи, який вигідно відрізняється від пристроїв з LCD і OLED-дисплеями. Справа в тому, що дисплей на основі електронного паперу споживає енергію лише у момент зміни інформації, яку відображає. В той час, як рідкокристалічний дисплей витрачає енергію постійно. Виробник електроніки та розважального контенту японська корпорація Sony представила в Лас-Вегасі концепт електромобіля. Він нашпигований найсучаснішими технологічними новинками. 33 датчики відстежують обстановку в автівці та за її межами. Система високочутливих сенсорів утворює кокон безпеки, що дозволяє уникати ризиків на дорозі, особливо в умовах поганої погоди та обмеженої видимості. А камери глибини будують тривимірні карти навколишньої місцевості. А у
тут інженери компанії Mercedes-Benz шукали натхнення у всесвіті Аватара. На виставці у Лас-Вегасі продемонстрували концепт-кар Vision Avatar. У моделі немає рульового колеса, натомість орган управління, який впізнає водія за його пульсом і диханням. Одна з найбільш вражаючих рис – обидві колісні осі незалежні і повністю керовані, що дозволяє машині рухатися боком. Блок акумуляторів забезпечує пробіг 700 кілометрів, а електродвигуни розвивають потужність до 470 кінських сил. Отже, якщо концептуальна розробка стане серійною, її власники зможуть відчути себе представниками народу Наві з планети Пандора. У Бербанку, що неподалік зіркового Лос-Анджелеса, представили статуетки для цьогорічної церемонії гільдії кіноакторів США. Їх тільки-но відлили з бронзи на місцевому ливарному заводі. До рук акторів вони потраплять 19 січня на 26-й церемонії вручення нагород, яка відбудеться у Голлівуді. Найбільшу кількість номінацій здобули ірландець Мартіна Скорсезе та одного разу в Голлівуді Квентіна Тарантіно. Лідером за кількістю ймовірних відзнак став акторський склад стрічки «Секс-бомба» Шерлі Стерон, Ніколь Кідман та Марго Роббі. За розвитком події стежте на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі чекатиму на вас уже завтра. Гарного вечора і до зустрічі!